Звернувся до міських депутатів та чиновників і директор телекомпанії Мстудіо, голова міського середку РПЛ Володимир Шубець. Далі про все прямим текстом. Усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. Саме ця філософія присяги зобов'язує створити чесні, прозорі, справедливі правила для всієї громади міста. Шановні депутати та чиновники, близькість до влади не означає все Колективна безвідповідальність перед законом не звільняє від моральної відповідальності перед своїми виборцями і власною совістю. Не потрібно радіти про владній більшості в міськраді і не помічати здорового глузду в пропозиціях так званої опозиції. Ті відсотки голосів, завдяки яким ви стали слугами народу, аж ніяк не можуть протиставлятися думці та здоровому глузду громади Мукачева. Тим більше ці відсотки не дають право нехтувати інтересами всіх виборців міста. У владі завжди існує спокуса посилатись на принциповість або або безпринциповість депутатів в проголосованих тих або інших питаннях можливо нарешті прийшов час подивитися у вічі совісті і бездоганності репутації кожного члена своєї команди, під прапором якої вийшли на вибори. Колектив телеканалу «М-студіо» відстоював і надалі буде відстоювати інтереси кожного члена громади міста, незалежно від його соціального статусу і матеріального становища. Негативна оцінка нашої діяльності в очах провладної більшості нас не бентажить. Навпаки, тішить передавання привітів колективу телеканалу, обіцянки розгляду сюжетів на комісії журналістської етики, приховування інформації під приводом запитів, позови до суду, свідчення власної безпорадності і аргументів. Не варто забувати давню мудрість. Навіть опонентів своїх потрібно возлюбити як себе самого. І все буде гаразд. Опиратись потрібно не на тих, хто боїться або купується. Без минулого нема майбутнього. З повагою директор ТРК М-студіо, голова Мукачівського міського осередку РПЛ Володимир Шубець.